Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Слідчий експеримент, який правоохоронці мали провести в квартирі вбитої 27-річної тернополянки Тетяни Подвашецької на вулиці Леся Курбаса в Тернополі, перенесли. Коли його проведуть, речник Нацполіції області Сергій Крета не повідомляє, тому що це таємниця слідства. Наші кореспонденти поспілкувалися з дідусем вбитої Анатолієм Невожаєм. Декілька разів було. І не один раз, то неділя, чи через два дні, чи через скільки він ото де, а потім пазурами дер по дверях, то все, вона не відкривала. І йому би самому ніяк не відкрила би. І чоловік говорив, що сати виходить, а він під дверима ночує. То я йому сказав, говорю, а чого ж ти не взяв його, вивів, і, бо чоловік накачений. А він говорить, якось було не то. Говорив, вигнав і все. Чоловік Тетяни Руслан Подвашецький та її подруга Ірина Байдюк поки говорити з кореспондентами не хочуть, щоб не завадити слідству. Нагадаю, 26-річного тернополянина Андрія Горбатюка, якого підозрюють у вбивстві дівчини, оперативники управління карного розшуку затримали сьогодні у Львові. Майже добу правоохоронці встановлювали місце перебування підозрюваного. Його привезли до обласного центру, допитали та оголосили підозру. Найближчим часом мають вирішити питання про обрання чоловікові міри запобіжного заходу. Про це сьогодні о 8-й годині ранку новинам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Наші кореспонденти телефонували до матері хлопця Наталії Гринчук. Вона сказала, що не буде нічого коментувати, допоки тривають слідчі дії. Тіло вбитої тернополянки знайшли вранці 16 квітня у власному помешканні на вулиці Леся Курбаса. На тілі дівчини судово-медичний експерт виявив декілька ножових поранень. Про події того дня в архівному сюжеті. Це будинок номер 9 на вулиці Леся Курбаса. У 99-й квартирі мешкала загибла. Від 10-ї ранку і до 16:15 на місці події працювали двоє слідчих, троє інспекторів-криміналістів. Давати коментарі на камеру вони відмовились, квартиру опечатали. Знайшли дівчину подруга мами та робітник, який робив ремонт у квартирі загиблої. Вони вранці своїми ключами відкрили вхідні двері і побачили тіло. За попередньою інформацією, дівчина померла вночі, повідомив патрульний поліцейський Анатолій Кіт. Виявили в помешканні дівчину приблизно 30 років з ознаками насильницької смерті, після чого було здійснено охорону місця події, викликано слідчо-оперативну групу. Тетяна Олійник, сусідка загиблої, розповіла, що вночі нічого не чула. Нічого не чула зовсім, тобто спокійна ніч була, ніяких лишніх звуків, нічого зовсім не було. От, особисто в мене були знайомі. Марія Мартинюк, сусідка загиблої, каже, бачила її кілька разів разом з чоловіком. Я, можливо, за весь період, відколи вони тут жили, можливо, один-два рази їхала з ними в ліфті. Це, що звертали вони увагу до себе, що він був дуже в татуїровках. Вона, я на ній не бачила, але вона була дуже бліда. Дуже бліда, так, знаєте, нездорова така, такий вигляд її обличчя був. Чи вона була щось хвора, чи вона просто така вона була, не знаю. А так більше нічого я не знаю, нічого не можу сказати. Вони, я так зрозуміла, що вони тут років, ну, два, можливо, трошечки більше, як вони жили. На тілі дівчини судово-медичний експерт виявив кілька ножових поранень. Правоохоронці шукають вбивцю та з'ясовують причини вбивства тернополянки, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Діана Ярошенко, Тарас Бурак, Андрій Прокопів, новини. Подію внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до статті 115 частини 1 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Стаття передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. «174 528 бюлетенів привезли сьогодні до окружної виборчої комісії номер 163, повідомила голова окружної виборчої комісії Наталія Пікіна. З Києва ці документи передали члени Центральної виборчої комісії, привезли їх працівники Державної служби спецзв'язку. О 9-й годині розпочалося засідання окружної виборчої комісії номер 163. Участь взяли 11 із 16 членів комісії. На порядку денному у нас сьогодні є такі питання. Перше – затвердження кандидатури техпрацівника
Галамая Олега Мироновича. Друге питання – розгляд подань на заміни членів ДВК. Третє питання – отримання бюлетнів від спецзв'язку і розміщення їх на території Березіля. І четверте питання – різне. Технічним працівником, який допомагатиме під час передачі і прийому бюлетенів, призначили Олега Галамая. Він був членом цієї ОВК під час попереднього туру виборів президента України, каже Наталія Пікіна. 9:15 до окружної виборчої комісії номер 163 привезли бюлетені. Упаковки з бюлетенями членам окружної виборчої комісії видають працівники Державної служби спецзв'язку. Бюлетені в коробках прийнялися комісією, і, як бачите, там в кінці коридора працівники поліції, які відповідальні за збереження. Ми отримали їх коробками, і ми їх розклали зараз згідно номерів дільниць. Для того, щоб в першу чергу перевірити загальну кількість повідомостей, а потім кількість по кожній дільниці, щоб не було помилки. 288, 260. Чи є усі упаковки з бюлетенями, перевіряє технічний працівник Олег Галамай. Інформацію про це записує член окружної виборчої комісії номер 163 Андрій Романський. Далі упаковки з бюлетенями заносять до кімнати, де вони зберігатимуться до видачі представникам 85 дільничних виборчих комісій. За процесом передачі і прийому документів для голосування спостерігав представник кандидата у президенти Петра Порошенка Ростислав Небельський. Я сьогодні звернувся з поданнями про заміну членів дільничної виборчої комісії, оскільки водночас відбувалося приймання бюлетенів і протоколів, то я взяв участь в цій процедурі для того, щоб пересвідчитися в її довершеності юридичній. Власне, порушення, яке не було. Представника іншого кандидата у президенти Володимира Зеленського не було. Члени окружної виборчої комісії разом з працівниками служби спецзв'язку підписали відомості, якими підтвердили передачу і прийом документів для голосування. Після того двері кімнати, де зберігаються бюлетені, опечатали голова окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 163 Наталія Пікіна та представник поліції, який прийняв об'єкт під охорону. На дверях приклеїли документи, на якому імена та прізвища усіх 11 присутніх членів ОВК, їх підписи та печатка окружної виборчої комісії. Ми перерахували всю кількість, все зійшлося по протоколах, які нам надавав спецзв'язок. В руках у мене протокол для прийняття окружної виборчої комісії виборчих бюлетенів з виборів президента України від Центральної виборчої комісії. Ось написана, зазначена кількість 174 528. Далі в мене є ще акт приймання передачі бланків протоколів, тому що ми видаємо відразу на кожну дільницю протоколи для окружної для комісії, які будуть, в яких будуть зазначені підрахунок голосів. Ірина Терлюк, Андрій Бодак, новини. Завтра о 9-й годині члени окружної виборчої комісії номер 163 сортуватимуть упаковки з бюлетенями по 85 дільницях. З 11-ї години розпочнуть видавати їх представникам дільничних виборчих комісій. Також видаватимуть канцтовари на дільниці для проведення голосування, розповіла Наталія Пікіна. Другий тур виборів президента України відбудеться у неділю, 21 квітня. У виборчих бюлетенях два кандидати – Володимир Зеленський та Петро Порошенко. Слухання у справі про передачу приміщення тернопільської аптеки номер 78, що на вулиці Руській, 23, на баланс обласної ради перенесли на 16 травня. Таке рішення сьогодні прийняв обласний господарський суд, оскільки на слухання не прийшов представник виконавчого комітету міськради. Облраду на підготовчому засіданні представляла Світлана Піган, Тернопільську міську раду Аліна Сухарська. Вела засідання суддя Надія Бурда. Вона ознайомила учасників судового процесу з представленими документами та розповіла, які матеріали потрібно долучити для проведення наступних слухань. Представник обласної ради внесла клопотання про перенесення судового засідання, щоб ознайомитися з матеріалами, які отримала від міської ради. Жодна із сторін ситуацію нашим журналістам не прокоментувала. 8 лютого під час переговорів представники 78-ї аптеки обласної державної виконавчої служби та обласної ради прийняли рішення, що Тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме у приміщенні, що на вулиці Руській, до 18 лютого. За словами завідувачки аптеки Ольги Жирухи, 4 лютого до них надійшов рекомендований лист від обласної державно-виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека, у приватне орендування. 19 лютого заплановано
заплановане виселення аптекар номер 78 у Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього закладу Івана Перебія, суд не врегулював питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин та звільнення від них приміщення аптеки. 21 лютого Тернопільська облрада звернулася до господарського суду області з позовом до відповідачів міської ради та виконавчого комітету Тернопільської міськради. Позов про визнання недійсним рішення виконавчого комітету за 2007 рік, що приміщення аптеки номер 78 перейшло до власності міськради. Провадження відкрили 18 березня. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня о 17 годині вам розповість моя колега Анастасія Чечко. Залишайтеся з ЮА Тернопіль.